друзі, добрий вечір всім, хто разом з нами, всім, хто, можливо, ще не долучився до екранів своїх телевізорів. Це ток-шоу «Мир чи війна», телеканал НТН. Дякую, що ви з нами. Абсолютно емоційна, але ми сподіваємось, конструктивна дискусія. Говоримо про НАТО. НАТО – Україна, Україна – НАТО. І, безперечно, також говоритимемо про зустріч президентів Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації в контексті України. Так, і, власне, в цій частині нашої програми мені б дуже б хотілося трошки змінити так акцент нашої програми і пройти на зустріч двох лідерів двох країн, яка так чи інакше, але зачіпляє Україну. 3000 журналістів, 800 членів делегації, безпрецедентні заходи безпеки. Це все було у Женеві під час зустрічі Байдена та Путіна. Зустріч тривала 3 години і, звичайно, на ній коротко, можливо, і не коротко, можливо, і достатньо, але згадували Україну. І давайте послухаємо, що сказали обидва президенти. Что касается обязательств по поводу Украины, у нас обязательство только одно – способствовать реализации Минских соглашений. Если украинская сторона готова к этому, мы пойдем по этому пути, без всякого сомнения. На мене та президента Путіна покладено унікальну відповідальність за розбудову відносин між нашими сильними та гордими країнами. Відносини, які мають бути стабільними та передбачуваними. І коли це вигідно обом, потрібно співпрацювати. А коли ми маємо розбіжності, я хочу, аби президент Путін розумів, що я кажу і роблю, і чому. Я також заявив про нашу непохитну підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. І ми домовилися йти дипломатичним шляхом за Мінськ. Угодами. Да, пане Качура, скажіть, будь ласка, от коли ми говоримо про виконання Мінських угод, знову доходимо до питання, що в пріоритеті – політична частина Мінську чи безпекова? Для України тут абсолютно зрозуміло, принаймні позиція влади. Ми за впровадження безпекової частини. Президент Російської Федерації сказав про те, що ми готові содействовать, як він сказав, у виконанні Мінська, як тільки Україна буде до цього готова, українська влада буде до цього готова. Президент Байден також сказав про те, що це можна врегулювати виключно шляхом Мінських домовленостей. Позиція в Україні зараз яка? Ми змінюємо конкретні пріоритети, ми щось інше пропонуємо, у нас є якась альтернатива, чи що? От чому зараз ось така ситуація у нас? Це не тільки позиція України, те, що спочатку безпека, а потім будь-яка політика, тому що не можна обирати депутатів під дулами кулеметів, це очевидно, це ні до чого не призведе хорошого, тому що весь досвід, який є, каже, що якщо спочатку пройдуть вибори, а потім під контроль візьмуть кордони, то це призведе ще до більших втрат, до ескалації конфлікту, втрати людських життів, і це точно неприпустимо. І тому це здоровий глузд. Якщо казати з приводу слів Байдена, я не хочу коментувати Володимира Путіна слова, тому що там є у них радники, які потім розшифровують, що Путін мав на увазі через декілька днів. Якщо казати з позиції Байдена, то він правильно сказав. Але як це інтерпретувати, я думаю, вже президент Зеленський це під час двосторонньої зустрічі вже зможе більш детально роз'яснити. Я розумію так, що якщо каже, наприклад, Меркель, Мінські домовленості так, але вони не висічені на камені. Тобто зрозуміло, що у нас є зелений коридор, по якому рухаємось, те, що нам залишилось спадок, і вони погані, хороші, це зрозуміло, що якби вони були достатньо хороші, ми їх давно вже виконали. Тобто, але вони зараз є, і ми повинні в рамках тих домовленостей рухатися. Але вони точно не є догмою, ці Мінські домовленості. Їх треба змінювати в частині дат, треба їх змінювати в частині виконання пунктів, треба змінювати їх в частині безпекової. Росія на це не згодна. Що ми будемо робити? В будь-якому випадку, я думаю, що ми не можемо погоджуватися на ті умови, які для нас є фактично, я б не сказав би, що капітуляція. Не можна назвати самі Мінські домовленості капітуляцією. Тоді такі умови були. Тобто, я тоді не був в парламенті, я не знаю, тут Олексій Гончаренко прокоментує, чому Петро Олексійович тоді погодив такі домовленості. Але, дивіться, але водночас, однозначно, ми будемо виконувати Мінські домовленості, ми є прихильниками Мінських домовленостей, але з уточненнями. З уточненнями, в будь-якому випадку, і внесення змін певних, ми по ним будемо рухатися. Можна, просто мене згадали, я хотів би відреагувати. Петро Олексійович задав для вас. Дивіться, дуже небезпечно, коли людина одночасно каже два протилежних тези. Спочатку, що це жах, катастрофа, потім ми прихильні Мінським домовленостям, ми будемо виконувати їх і все. Так ви маєте визначитися. Ну ви, ілі, вибачте, крестик сніміть, ілі щось наденьте. Ну так не буває. Або ви кажете, що це жах,
Ну тоді ви маєте, ви 2 роки влада, відходьте від цього жаху, відмовляєтеся, пропонуйте щось інше. Або ви кажете, що ви прихильні, і на кожній міжнародній зустрічі, присвяченій цьому, Зеленський каже, мінські домовленості, тільки мінські домовленості. Ну і тоді я не можу вас зрозуміти. Я хочу нагадати нам всім просто, щоб ми тут, Путін виступає, він каже, бачите, Путін сказав, ми готові способствувати. Перший пункт мінських домовленостей – негайне припинення вогню. Перший пункт. Пройшло 6 років. Ну, якщо ти кажеш, що ти готовий способствувати, ну, і нас там нет, ми знаємо, хоча очевидно, що це є абсолютно російська окупація, ну, так, будь ласка, зупиніть вогонь. Зупиніть вогонь, перестаньте вбивати українських військових, яких ви вбили дуже багато. Зробіть це. Там далі є пункти. Звільніть цих полонених і так далі. Починайте ви щось робити. І неправда, що якщо б вони були хороші, ми б їх виконали. Сьогодні на Російську Федерацію накладені світом санкції за невиконання мінських домовленостей. Тобто це не всім світом визнано, що це не Україна не виконує мінські домовленості, а мінські домовленості не виконує Російська Федерація. Тому що всі бачать, що пункт №1, якого все починається, він не виконується. Дивіться, я б сказав би, що таке жах, особливо для представника Європейської солідарності. Жах – це коли президент моєї країни, в той момент Порошенка, каже, що поздравляю вас з праздником солідарності трудящих, Володимир Володимирович, жму руку, обнімаю. Це для мене жах насправді. Але, на жаль, у нас є мінські домовленості, з якими точно треба працювати, вони визнані всім світом, і в нас немає можливості відмовитись. Тому що це не президент Зеленський чи не президент Порошенка ці домовленості погоджував. Це Україна взяла на себе зобов'язання, і зараз їх треба виконувати точно, але не в тому порядку, в якому вони виписані. Тому що ми не можемо на тих умовах привести в Україну мир, це точно. І нас цьому підтримують і міжнародна вся спільнота, і Німеччина в тому числі. Можна цитувати Ангелу Меркель вислів. Я тільки що про це казав. Однозначно, це абсолютно є здоровий глузд. Того, що ми не можемо проводити, це можна казати мільйон разів, жодних виборів на окупованих територіях до того, поки туди не зайдуть військові, не візьмуть під контроль кордони. Як про це ще, скільки можна говорити? Ну, це здоровий глузд такий. Дивіться, якщо у вас, наприклад, є квартира, в якій ми живемо, тобто, яку частину її забрали бандити. Тобто, вони кажуть, що, ну, ви там все, в принципі, це буде ваше, але ми зараз там ще вирішимо, хто буде в цій кімнаті жити, але ви потім будете володіти, але там буде жити, ми поселимо ще туди 10 бандитів, і вони там будуть жити в цій кімнаті. Оце про мінські домовленості. Якщо ми кажемо, що ми зараз робимо генеральне прибирання в цій квартирі, то нам повинні дати доступ до цієї кімнати, ми повинні до неї зайти і там навести самі лад точно. І за допомогою теж наших сусідів. Тому що в нас є сусіді різні. У нас є сусіди, які нас підтримують, а є сусіди, які нас не підтримують. Це Російська Федерація. Дякуємо. Чи не здається вам, що ми зараз, ну, по суті, після зустрічі Путіна і Байдена в тому самому стані, як були місяць тому, як були рік тому, нічого не змінилося? Ті самі заяви ми чуємо, ці самі заклики виконувати Мінські угоди, нічого не змінюється. Пані Катерина, я би розділила цей аспект на 2. Міжнародний, світовий, так, дійсно були певні очікування експертів і політиків в тому сенсі, що цей чотирикутник, який ми маємо, Франція, Німеччина, Україна, Росія, які називаються в нас нормандськими перемовинами, в нього вступить потенційно якимось чином і, скажімо так, нога штатів, може погано дуже звучить, але медіація певна може бути проведена. Цього не відбулося, тобто феєрії не здійснилося, але я би хотіла знову ж таки звернутися до телеглядачів і телеглядачок і обговорити гуманітарний аспект тих домовленостей, від яких тільки, напевно, залишиться назва, бо ми знаємо, через події в наших сусідів білорусів в Мінську зустрічі більше не будуть відбуватися. Ми шукаємо новий плацдарм, незалежний для цих подій. Хочу нагадати, що якраз в мінських домовленостях гуманітарний аспект займає щонайважливіший щабель. Чому Червоний Хрест за 8-й рік війни не може отримати доступ до окупованих територій? Це ж про людей, це ж про громадян. Чому високоповажна комісарка з прав людини, з якою ми з Олексієм зустрічаємося 4 рази на рік на теренах Паріє, не може отримати в тому числі доступ до цих людей? Це питання гуманітарного аспекту, де і ОБСЄ, і Штати, і існуючі партнери повинні продовжувати тиснути. Я не буду звертатися до певних маніпуляцій, некрасивих історій,
історії обмінів, але зазначу, що за часів, не побоюся цього сказати, нашої влади, ці обміни відбулися двічі, ми чекаємо наступних, і найнижча інтенсифікація пострілів відбувалася на кордоні, і найменша кількість втрат. Хоча ми цінуємо кожну військову і військового на сході України. Ми бачимо, що зараз перед цією зустрічю трошки затишше було на Донбасі, але по суті, що змінилося, на вашу думку, після цієї зустрічі для нас, як для України? Знаєте, ми коли зайшли в 2019 році в парламент, у нас одразу була позиція нашої партії «Голос», що мінські домовленості їх точно треба переглядати. І тоді нас переконували, що їм альтернативи немає. І зараз, коли ми говоримо вже в 2021 році, ну, по-перше, пан Байден не заявив, що вони безальтернативні, і це добре. А друге, це справді багато чого змінилося, пробачте, але ми вже прямим текстом не визнаємо людину, яка називає себе президентом і сидить в Мінську. Ми туди не поїдемо. Більш того, зараз була вчора, якщо не помиляюсь, заява Офісу президента і тимчасово цієї переговорної контактної групи, що президент України, пан Зеленський, поїде в Вашингтон для того, щоб оновити, в тому числі, і вести переговори про оновлення цих мінських домовленостей. Нагадаю, що Вашингтон він не знаходиться ані в Німеччині, ані в Франції, і тим більше в країні-агресорі. Це Сполучені Штати, і це добре. І я не знаю, яким шляхом піде це, там, кластери, таке інше. У нас є свій план, мій колега Сергій Рахманін, там, його підготував, називається «План холодної деокупації», де він сім кроків прораховує, як це може бути. Але найголовніше – те, що ми відходимо поступово від цих мінських домовленостей, ми їх змінюємо в сторону України. І це добре. Це справді добре. Тому, коли ми говоримо про те, що змінилося, так, ми зараз не говоримо, що тільки ми повинні от слідувати цих домовленостей. Дивіться, ну, якщо Путін це відстоює, ну, напевно, там є інтерес Росії. І тому, напевно, інтерес України якраз полягає в іншому. І саме тому, я ж ще раз говорю, це улюблена фраза, знаєте, українців, а я ж говорив, от добре, що відбулося так, як ми передбачали в 2019 році, і дуже добре буде, якщо в кінці липня, в початку серпня, я так розумію, Україна приїде, Україна, не пан Зеленський, а Україна як країна приїде з результатом, з оновленими домовленостями, з оновленим планом, як ми поступово, так, це не довгий, це довгий процес, справді. Не може це бути в один крок зроблене і в один день. Але як ми поступово будемо рухатись для того, щоб повертати наші території. І останнє, дуже добре, що у нас в серпні відбудеться Кримська платформа. Мій колега Рустем Умеров з «Голосу», багато колег з інших фракцій долучені, що ми одночасно на світовому рівні піднімаємо питання Криму. Тому що ми багато говоримо, коли про мінські домовленості, вони більше, ну, говоряться про Донбас. Да, але Крим – це теж наша територія. Тому, ну, от друзі, всі заходи вони необхідні. Зараз так, я прошу, пропоную перервати трошки нашу дискусію, тому що хочеться почути і іншу сторону, не тільки наше тлумачення цих перемовин і оцінку, а що пише американська преса, як там реагують, які оцінки американський політикум робить після цієї зустрічі. Дмитро Анопченко в Вашингтоні зараз наш колега, і готові почути від тебе. Розкажи, як у вас оцінюють ці перемовини? Студія, вітаю. Ну, це хороша дискусія у вас. Я чув її, не бачив, але чув. І хороше запитання. Ну, а як Америка це оцінює? Ну, давайте розберемося. А як зрозуміти це? Ну, по-перше, можна проаналізувати. Я думаю, в Білому домі сьогодні теж це зробили. Буквально кілька годин тому з'явилися свіжі дані опитувань громадської думки. І я думаю, в Україні їх ще не чули. Я зараз їх озвучу. Запитали американців національне опитування громадської думки, як вони ставляться до цього турне Байдена. Тобто не тільки до Женеви, але й до поїздки, зокрема, до Брюсселю. 44% американців сказали цілком задоволені, з них ровно половина, 22%, сказали абсолютно задоволені, але дивіться, 40% сказали, що вони не задоволені і ані цим візитом, ані тим, як Байден проводить зовнішню політику. Тобто тут в Америці серед людей є розділення, ну дивіться, 44 на 40, досить велике. Якщо взяти пресу, то тут інший відсоток, 70 на 30 десь, 70 – це оцінки провідних американських ЗМІ, тих газет, які кладуть і
сенаторам на стіл, і я знаю, що віце-президент особисто читає газети, для Байдена роблять огляд. Тобто це New York Times, Washington Post. Вони, звісно, пишуть, що це візит, від якого не чекали багато, але отримали більше, ніж чекали. Тобто ось така стримана оцінка, але оцінка позитивна. В той же час є газети, ну, більш жовті, є той самий New York Post, який пише, що це абсолютний провал. Є виступ Трампа, є виступ колишнього держсекретаря Помпео на Fox News, який сказав, що той факт, що Байден не вийшов на прес-конференцію разом з Путіним, він всьому світу і в першу чергу Китаю показав свою слабкість. Тобто, по великому рахунку, Америка розділена. Але дивіться, якщо б це, ну давайте уявимо, що це був би саміт, який проводить Трамп. Так само преса розділилася 70 на 30, але 70%. Мейнстримові медіа писали би, що це здача національних інтересів. Тут цікаво навіть не оцінки. Тут цікаво і ці два запитання, і їх американці зараз ставлять, американські журналісти, і, може, студія захоче обговорити. Питання номер один. А якими є домовленості? Ви, може, здивуєтеся, але по великому рахунку, з прес-конференції навіть журналісти з президентського пулу, які супроводжували Байдена, я з ними говорив, вони не досить зрозуміли, чи є така якась підводна частина айсберга, чи є щось, про що не сказали вслух, або, як то кажуть, домовились домовлятися. Ну, а інше питання, а дивіться, а як це намагання зараз все ж таки підтримувати контакт з Росією скажеться на Україні? Ну, наприклад, рівно за місяць тут буде президент Зеленський в кінці наступного місяця. Те, що я чую з джерел держдепів, він дійсно має ставити питання, ну, збирається ставити питання про Донбас, про надання Україні ПДЧ. Ну, а дивіться, а хороше питання, а як буде реагувати адміністрація Байдена, сам Байден, після того, як вони будуть вже дивитися на це з оглядкою на те, ну, як Росія зреагує? Тобто, великі питання на цей момент відкриті. Студія. Дмитре, дозволь ще тобі декілька запитань. Перше, те, що стосується українського контексту безпосередньо. Скажи, будь ласка, чи є там якісь оцінки? Як можливо оцінюють заяви щодо України? Це по-перше. А по-друге, дозволь поцікавитись видання «Політико». Ми вже це просто частково обговорили. Написали з посиланням там на джерела з Білого дому, що нібито фінансова військова допомога для України заморожена. Якщо тобі щось відомо про це, скажи, будь ласка, якщо ні, то ну, ми розуміємо. Добре, давайте з другого почнемо. Дійсно, я бачу, що з'явилася ця публікація. Я не знаю на цей момент, наскільки її можна вірити. Я надіслав офіційний запит в Пентагон. Я поки що не отримав відповіді. Я не знаю, близько четвертої вечора вже тут в п'ятниці. Скоріш за все, можливо, в суботу щось матиму, можливо, в понеділок. Але по великому рахунку це те, що треба перевіряти. Бо, ви знаєте, тема така, ну, чуттєва. Всі знають, з чого імпічмент починався Трампа. Саме з такого рішення я не думаю, що адміністрація Байдена, це зараз, ну, таке моє особисте переконання без знання фактів, в цих умовах після зустрічі, яка була в Женеві, піде на якісь кроки, які схожі на те, що робив Трамп і за що йому оголосили. Так, щось тут у нас з вітром відбувається. І за що йому оголосили імпічмент. Ну, а якщо говорити про оцінки, давайте теж подумаємо. Дивіться, тут є цікава історія. Є заяви, які лунають офіційно, зокрема і на прес-конференції. А є потім якісь коменти, які пояснюють, і ми розуміємо, що це не зовсім так. Ну, дивіться, наприклад, Путін на прес-конференції в Женеві, вийшовши до преси, сказав, що про Україну говорили побічно. Після цього The Wall Street Journal звертається до високопоставленого представника американської адміністрації. Тут так прийнято. Людина з тобою говорить, ти можеш посилатися, але не пишеш, хто це. Не кажеш ані ім'я, ані посаду. А людина, наскільки я зрозумів, яка безпосередньо була на перемовинах, що ні, про Україну говорили, що Україна – це був такий камінь спотикання, це те, що найбільш розділило Путіна і Байдена. І що головне, про що говорили, це чи можна дати новий старт, чи можна дати перезапуск Мінським угодам. Окей, далі ми чуємо багато коментарів в Україні, але мало хто звернув увагу на інтерв'ю, яке Торія Нуланд, а це людина, яка брала участь в форматі переговорної шістки. Тобто 5 представників і один президент, 5 представників і інший президент. Вона була за столом, вона все чула. І ось вона дала інтерв'ю Радіо Свобода, і тут є дуже цікава цитата, я просто процитую, вона каже. Питання в тому, чи президент Путін зараз на саміті в Женеві, і ось тут увага, просять США, щоб вони знову були долучені, як в минулому, до спроб реалізації
мінських угод. Ну і далі вона там пише, чи він справді серйозно налаштований піти з Донбасу. Але по суті, вона підтверджує, по суті, вона вперше заявляє, що якимось чином, я не знаю, як це було, Путін просив США долучитися до реалізації мінських угод. Журналіст далі перепитує, каже, чи йдеться про нормандський формат. Нуланд уходить від відповіді, каже, що в принципі не йдеться про нормандський формат. Ну і далі величезне зараз питання. Яким чином Сполучені Штати реагуватимуть на ті самі мінські угоди? Я знаю українську позицію, я знаю позицію українських дипломатів і Офісу президента, яка зараз існує, коли готується візит президента сюди. В принципі, Україна готова вже ставити питання, що ми не можемо, те, про що ви в студії говорили, виконувати мінські угоди в тому порядку, як вони прописані. Там, знаєте, утром вечір, утром стулья, вечером деньги, утром деньги, вечером стулья. Що це, в принципі, те, що блокує. Як до цього зараз, після тієї пропозиції, поставиться американська адміністрація? Якщо є у мене ще буквально пів хвилинки, я ще одне інтерв'ю хотів згадати. Інтерв'ю цікаве, і я просто нашим учасникам Діма, студії на жаль, теж раджу Діма, його на жаль, прочитати. Мусимо перервати, тому що, Діма, почуй мене, будь ласка, мусимо перервати нашу розмову, тому що маємо йти на рекламу і немає часу, але я дуже дякую тобі, що ти включився, і цю інформацію зараз ми будемо обговорювати після короткої реклами. 3 хвилиночки.